Привіт, YouTube! Мене звати Ростислав, і сьогодні ми з вами порозмовляємо про модальні дієслова. Знаю, що коли йдеться про модальні дієслова, то більшість з нас відчувають збентеження та спантеличення. Однак сьогодні ми їх вивчимо раз і навіки. Сьогодні ми з вами розберемося, коли і як вживати кожне модальне дієслово зокрема. Теж будуть певні правила, які вам слід буде зазубрити, ну а потім з чистим сумлінням ви зможете вживати усі модальні дієслова. Отож, поїхали! До речі, друзі, а ви ще не вивчаєте англійську мову по-простому? Тоді не гайте часу! Отримайте наші відеокурси з вивчення англійської мови. Розпочніть вивчення з нуля. Для того, щоб придбати ці відеокурси, вам слід написати мені на мою сторінку у Фейсбуці чи електронну адресу. Усі контактні дані під цим відео. Але що це таке модальне дієслово? Насправді, це є допоміжне дієслово, яке допомагає краще охарактеризувати супровідне дієслово. Ну, це якщо так по-простому. Ви знаєте, що я прихильник простоти. Ну, насправді це є особливі дієслова. Чому? Тому що до них застосовуються особливі правила. Ми сьогодні, друзі, з вами розглянемо 9 найнеобхідніших і найвживаніших модальних дієслів. Тепер, якщо би я попросив вас перелічити цих 9 модальних дієслів, чи ви змогли би це зробити? Якщо так, то це супер. Проте, якщо ні, то в нас є дуже класний спосіб для того, щоб навчитися це робити. Отож, в нас є 3 модальних дієслова, які починаються з літери М. Далі 2 модальних дієслова, які починаються з літери W. 2 модальних дієслова, які починаються з літери C. Ну і 2 дієслова, які починаються з літери S. Отож, 3 дієслова, які починаються з літери М. Must, may, might. 2 дієслова, які починаються з літери W. Would, will. 2 дієслова, які починаються з літери C. Can, could. Ну і 2 дієслова, які починаються з літери S. Shall, should. Запам'ятайте, що слова will та would є особливими, тому що вони можуть пов'язуватися з різними займенниками і утворювати щось на зразок ось цього. Крім того, нам потрібен апостроф. Приміром, ми можемо сказати I will або в розмовному мовленні I'll. Крім того, цей самий принцип стосується і слова would. Ми можемо сказати she would або додаємо апостроф і літеру D. І в нас виходить she'd. Більшість цих модальних дієслів, вони можуть мати різні значення, і це залежить від контексту. Проте сьогодні ми з вами розглянемо базові правила та базові ситуації. Знову ж, нам потрібно дізнатися, що ми можемо з ними робити, а що не зовсім. І ми розглянемо кожне модальне дієслово зокрема. Отож, перше правило нам говорить, що ми повинні вживати модальні дієслова тільки в неозначеній формі. Ну, вони зазвичай не мають інших форм. Без вживання to. Наприклад, I might eat pizza today. Ну, я зміг би з'їсти піцу сьогодні. Бачимо, to немає. Крім того, неозначена форма. Або I can play football. Я можу зіграти футбол. Друге правило передбачає собою, що ми не повинні вживати літеру S до модального дієслова в третій особі однини. Приміром, ми кажемо she must leave. Ми не можемо сказати she musts leave, а she must leave. Або it might happen. Це може трапитися. Ми не кажемо it might happen. Це було б неправильно, некоректно. Тому запам'ятайте, будь ласка. Третє золоте правило – це те, що модальні дієслова не змінюються відповідно до часу. Тобто в модальних дієслів немає минулого часу, в них немає майбутнього часу. Ми вживаємо їх лише в одній формі, здебільшого. Четверте золоте правило полягає в тому, що якщо ми хочемо побудувати заперечення, нам не потрібні такі допоміжні слова, як do чи does. Це буцімто незалежні республіки, яким не потрібна додаткова допомога. Тому коли ми заперечуємо, ми кажемо щось на зразок цього. You must not eat my food. Нема донтів і дазентів.
You must not eat my food. Ти не повинен їсти мою їжу. Або I cannot, або I can't speak French. Я не можу розмовляти французькою. Ми не кажемо I don't can або he doesn't can. Ось так. Давайте розглянемо відмінювання кожного модального дієслова з нашого списку. Отож, might, might not, mightn't. Must, must not, mustn't. May not, mayn't. Can not, can't. Could not, couldn't. Will not, won't. Would not, wouldn't. Shall not, shan't. Should not, shouldn't. Наступний момент, який вам слід пам'ятати, це те, що утворюючи запитання, нам не потрібні допоміжні слова do чи does. Якщо ми будуємо запитання, ми просто викладаємо модальне дієслово на самий початок. І таким чином в нас виходить щось таке. Can you help me? Чи ти можеш мені допомогти? Тобто ми не кажемо do you can, чи does he can, і так далі. Далі, will you let him? Will you let him? Чи ти дозволиш йому? Тобто на початку ні do, ні does не потрібно, тому що це є модальні дієслова. Отож, ми з вами обговорили більшість правил щодо того, як правильно вживати модальні дієслова. Тепер настав час обговорити конкретні ситуації. Для початку дієслово might вживається для того, щоб виразити можливість. They might be eating lunch. Вони, можливо, їдять обід. Вживається слово можливо might. Або she might give us a discount. Вона, можливо, може надасть нам знижку. Далі йде модальне дієслово may. Вживається знову ж для того, щоб виразити можливість. Наприклад, the teacher may be late today. Вчитель може спізнитися сьогодні. Ви також можете вживати модальне дієслово may для того, щоб запитати дозвіл. Приміром, may I leave now? May I leave now? Чи можна мені піти зараз? Далі в нашому списку йде модальне дієслово must. Вживається для того, щоб виразити найбільшу ймовірність чи логічне припущення. Приміром, she must be stuck in traffic. Вона найбільш імовірно, що застрягла в дорозі. В наступній ситуації слово must вживається для того, щоб виразити необхідність. Наприклад, I must go home right now. Я повинен піти додому прямо зараз. Крім того, ми можемо вживати модальне дієслово must для того, щоб виразити заборону. You must not smoke here. Тобі заборонено тут палити. Ти не маєш права тут палити. Ти не повинен тут палити. Ну, різний контекст, різні значення, але суть одна. Далі в нас іде слово will. Звичайно, що ми вживаємо його в першу чергу для того, щоб вказати на майбутній час. Приміром, I will leave at 7 o'clock. Я поїду геть о 7 годині. Крім того, слово will можна вживати теж для того, щоб побудувати запитання у вічливій формі. Приміром, will you help me with this? Чи ти допоможеш мені з цим? Далі в нас іде наступне модальне дієслово would. Знову ж, воно вживається для того, щоб запитати щось у вічливій формі. Приміром, would you help me with this? Чи ти допоміг би мені з цим? Воно теж може вживатися для того, щоб показати, чи ми віддаємо чомусь перевагу. Приміром, I would like a cup of tea. Я хотів би чашку чаю. Або, would you prefer apples or oranges? Чи ти віддав би перевагу яблукам чи апельсинам? Наступне модальне дієслово – це є can. Воно вживається для того, щоб виразити здатність. Приміром, can you speak English? Чи ти можеш розмовляти англійською? Чи ти маєш цю здатність? Окрім того, за допомогою модального дієслова can, ви можете виразити пропозицію чи варіант. You can help him tomorrow. Ти можеш допомогти йому завтра. Ми також можемо виразити неможливість за допомогою слова can. That can't be her. Це не може бути вона. Ну і остання ситуація – це є прохання. Приміром, can you help me? Чи ти можеш мені допомогти? Наступне модальне дієслово з нашого списку – це could.
Знову ж, воно виражає здатність чи можливість з точки зору минулого. Приміром, I could buy a car 5 years ago. Я міг купити автомобіль 5 років тому. Ми також можемо вживати це модальне дієслово для того, щоб запитати щось у ввічливій формі. Приміром, could you help me? Чи ти міг би мені допомогти? Ми можемо вживати модальне дієслово could для того, щоб виразити можливість чи навпаки неможливість виконання якоїсь дії. Приміром, she could be there. Вона могла бути там, а тепер неможливість. She couldn't be there. Вона не могла бути там. Ну і остання ситуація, коли ми хочемо зробити пропозицію. Приміром, you can try doing this. Ти можеш спробувати це зробити. Наступне модальне дієслово з нашого списку – це є should. Українською зазвичай ми перекладаємо як слід або потрібно. Приміром, you should try this new bar. Тобі потрібно спробувати, тобі слід відвідати цей новий бар. Ми також можемо вживати модальне дієслово should для того, щоб вказати на правильність дій, що було би правильно зробити. Приміром, we should deal with this right now. Нам потрібно, нам слід впоратися з цим прямо зараз. Ну і остання ситуація щодо вживання модального дієслова should – це коли ми хочемо виразити неточне передбачення. He should be home soon, but I'm not sure. Він повинен бути вдома скоро, але я не впевнений. Останнє модальне дієслово на сьогодні – це є shall. Часто воно вживається для того, щоб зробити пропозицію. Приміром, shall I help you with this? Мені допомогти тобі з цим? Це модальне дієслово також може вживатися для того, щоб зробити запевнення. Приміром, I shall meet you there at midnight. Я зустріну тебе там о півночі. Отож, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви поставите лайк. Крім того, ви напевно, що підпишетеся на цей канал. Теж не забудьте, що ви можете придбати повний пакет для вивчення англійської мови. І на все добре, до наступних відео!